Турбіни для українських гідроелектростанцій повинен виробляти і постачати Турбоатом, а не іноземні виробники, переконаний керівник парламентського комітету з промисловості та підприємництва Віктор Галасюк. На його думку, саме харківські виробники турбін насамперед повинні отримувати державні замовлення і гарантії. Попередні наміри державної компанії «Укргідроенерго» купити обладнання на 500 мільйонів доларів у китайського підприємства неправильні. Нині на харківському Турбоатомі працює 3,5 тисячі людей, а сам завод щороку сплачує до держбюджету 1 мільярд гривень податків і ще 400 мільйонів дивідендів. Такий величезний контракт – це фактично 5 років повноцінної роботи. Віктор Галасюк задоволений, що завдяки старанням його фракції у головному кошторисі країни внесли правку, що державні гарантії можна видавати лише українським національним виробникам. Зважаючи на те, що за сам бюджет ми не голосували, але поправку свою провели і передбачили, що за рахунок державних гарантій можуть купуватися виключно турбіни українського виробництва. І це є ключове. Тому на підтримку таких підприємств спрямований наш законопроект «Купуй українське, плати українцям».